У нас є деякі зміни в складі суду. Замість голови секретаря Куценка до справи вступає секретар Межирівська Вероніка Юріївна, головуючий суб'єкт вже саме Юрій Денис Васильович. Доверяєте цьому складу суду? Відводів немає, так? Немає. Саме відводів також не заявлено. Щодо повноважень прокурорів, будь ласка. Щоб залишити дві постанови про зміну групи прокурорів у кримінальних провадженнях, обвинувальні акти, яких ми на даний час розглядаємо. Суд вже за можливе долучити до матеріалу постанову про зміну групи прокурорів Харківського обласного прокурора 20 квітня 2021 року. Старшим групу призначено суду сфері та постанову про зміну групи прокурорів кримінальних провадженнях Харківського обласного прокурора 20 квітня. Так, на бачку. Відводів прокурорам всім немає, так? Саме відводів також на заяви. У нас також є дві заяви, які знайшли за електронною поштою від потопіли Дягілєва та Гайдамаки. Добавте, можна спросити? Ні, зараз я знайомлюся. Воно ідентичного змісту, вказана особа лицінна, я прошу проводити за моєю відсутності. І один потопіли та інші прийшли в зв'язку з службовою завантаженістю. Суд вважає за можливе долучити ці матеріали до справи. Стосовно обговорення питання щодо можливості проведення судового розгляду за відсутності незалежності потерпілих, будь ласка, сторона обвинувачення. Вважаю, можна було вирішити. Можливо. Сторона захисту. Дякую. Можливо. Так, судові ухвалили продовжити розгляд справи за даної явки. У нас з'явилися свідки в судове засідання, як мені доповів секретар. Вони за межами, так? Всі інші особи, які знаходяться у залі, цивільні слухачі, я так розумію, так? Свідків немає, ніхто не допитувався на досудовому слідстві без свідків. Ну, я вважаю за необхідне нагадати, що у вас є обов'язки щодо порядку судового засідання і так далі, і так далі. Тобто я вважаю, що ви розумієте значення слова «вільні слухачі». Вважаю за можливе розпочати допит Чернічкіна, свідка. Будь ласка, запросіть, будь ласка. Николай Дмитрович! Николай Дмитрович, зайдіть! Доброго дня. За трибуну, проходьте, будь ласка. Встановлю вашу особу, ваше прізвище, ім'я, по батькові. Чернічкін Микола Дмитрович. Є у вас документ, що посвідчує особу? Є, паспорт. Задайте, будь ласка. Дата народження ваша? 1.1.56. Місце реєстрації? Місце партії вулиця Квачківська, 191, квартира 800. Місце фактичного проживання? Фактично, за це є адреса. Яким ви проєктуєте офіційно? Пенсіонер офіційно. Правами та обов'язками ви обізнані, пам'ятка вам вручена? Видана на тому засіданні 5 числа. Так.